З Дніпра до Польщі за 20 годин. Укрзалізниця запустила новий потяг щодня з українського міста до польського Хелма. Потяг перевозитиме понад 300 пасажирів. Така подорож коштуватиме трохи більше 2000 гривень. В Укрзалізниці запевнили, що попит на польський напрямок у пріоритеті компанії, тому й відкривають нові можливості для пасажирів. Як ними скористатися і що з умовами у потягах, розкаже Олена Мендалюк. Перший потяг «Дніпро-Хелм» вже на пероні. Хоча до відправлення ще близько години, дніпряни вже поспішають зайняти свої місця. Пані Тетяна розповідає, квитки купила заздалегідь, була однією з перших. Це набагато легше. Відправлення з нашого міста. Їхати до Києва не зовсім зручно, тому з квитками завжди проблема. Я вважаю, що це дуже добре. Щодня 10 вагонів доправлятимуть до Хелма майже 300 пасажирів. Потяг має підвищений комфорт. Зробили його на Кременчуцькому заводі. Літом я їхала в Львов. Влітку я їхала у Львів і, порівнюючи умови, я дуже здивована. Я ніколи не бачила таких потягів. По-перше, у місцях, по-друге, вішалки є, індикатори і навіть можна викликати провідника. Є у вагоні спеціально облаштоване купе для людей з інвалідністю. Тут можна повністю полку в різних форматах і так її підняти, ну, як зручно для пасажира. Тут також є виклик провідника. Мало людини погано, він може нажати кнопку, зв'язатися з провідником, попросити там допомогу. У дорозі близько 20 годин. В довгу дорогу ми маємо для пасажирів велике розманіття чаїв. Зокрема, в нас є бойовий з донатами на армію та розвідувальний. По 5,50 з кожного стаканчика йде на армію донати. Пані Анастасія 3 роки поспіль за сімейними обставинами їздить до Польщі. Дотепер на дорогу витрачала по декілька діб, тому їздила раз на півроку. Їздила через Київ. Дорога плюс добиратися довго, тут швидше. В потязі сів. На кордоні не так, як ми з перевізниками їздили, бо довго дуже стояти. Тут все комфортно. Насамперед це комфорт для пасажирів. Їм не треба їхати в автобусі чи стояти на кордоні в пробці. Все-таки їхати по асфальту і їхати відпочиваючи в вагонах, де ти можеш відпочити, лягти, поспати, а не сидіти. Це важливо. До Варшави пасажирів вестиме вже інший потяг. Він на українців чекатиме по прибуттю у Хелм. Вийшли з одного вагона, сіли в Інтерсіті і через 3 години вони в Варшаві. У них там продають квитки кондуктора. Тобто сіли на вільні місця, навіть в вагоні можна їх купити. Можна на сайті в них, то нема проблем. Це все можна купити в онлайн. Скористатися мобільним застосунком «Укрзалізниці», де купити квиток на потяг з Дніпра до Хелма. І в той же час скористатися додатком польської залізниці або вебсайтом польської залізниці, де можна абсолютно без проблем придбати квиток з Хелма до Варшави. Квиток з Хелма до Варшави коштує близько 500 гривень, а квиток з Дніпра до Перемишля – близько 2200 гривень. У перевізника кажуть, мають шалений попит на польський напрямок, тому і відкривають нові можливості для пасажирів. Ми фіксуємо величезний попит на Варшаву. Це один з основних базових наших напрямків, який ми намагаємося з усіх можливих сил закривати. Хелм – це у нас працює напрямок на Варшаву і з Варшави відповідно у Берлін. Це такі основні мейнстрі, такі базові напрямки, які ми пропонуємо нашим пасажирам пересадити. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.